Спочатку щосили били кочергою, а потім натягнули на голову пакети, душили. Таких знущань зазнала пенсіонерка з Вінниччини від грабіжників. Жінка віддала йому все, що мала. Усього 350 гривень. Невідомо, чим би все закінчилося, якби на крики не відреагували сусіди. Вони зателефонували до міліції, а поки правоохоронці їхали, пішли затримувати нападників голими руками. Ганні Поповій 68. Той страшний вечір жінка пригадує вже у палаті лікарні. Пенсіонерку спершу щосили били кочергою, а потім натягнули їй на голову целофановий пакет і почали душити. І коцюбою чим попало? Дід кричить, що ви робите, говорить, що ви робите з тьотею, вбиваєте. Голову побили, я можу показати, вся голова в мене ось розбита, вся в синяках, геть покажу. Вся синя, рука і все, і та. Не дасиш і діда, і тебе. Зараз в машину, мені натягнули салофановий мішок, такого, а я задихалася. Була госпіталізована наше відділення з діагнозом струс головного мозку, численні забійні рани голови, численні ссаднені рани тулуба і забої м'яких тканин рук, ніг та грудної клітки. Після наданої невідкладної допомоги на даний момент, на сьогоднішній день, стан її середньої важкості, стабільний. У будинку, окрім жінки, був її родич. Чоловіку 78, він прикутий до ліжка, тож нічим зарадити не міг. На щастя, крики людей почули сусіди. Вони спершу викликали міліцію, а потім вже й самі побігли рятувати пенсіонерів. Одного з нападників вони навіть встигли затримати. Сусіди позняли ту маску на двір, вивели одного, він вже став тікати. А його зловили, взяли. Другого нальотчика затримали вже міліціонери. Кримінальникам 17 та 24 роки, обидва місцеві. Їхньою здобиччю стали 350 гривень, які пенсіонерка сама дістала їм із гаманця. Вони вибили вікно, відкрили двері, зайшли в хату. Баба лежала на ліжку. Ми сказали, давай гроші, і почали ножиком її вражати. На совісті молодиків є ще одна жертва. Перед тим, як проникнути до її будинку, вони задушили собаку-сторожа. Собаку, так, собаку. Собаку я пару разів вдарив, сказали, що собаку вбили. Скільки тої собачки, вона маленька, десь вдарив ногою, так попав. Під час затримання зловмисників було вилучено речові докази, грошові кошти, які були забрані у пенсіонерів, ніж, маски, панчохи. При проведенні слідчих заходів, допитах зловмисники зізналися в скоєному. За розбій чоловікам загрожує до 12 років позбавлення волі. Один із затриманих вже притягувався до кримінальної відповідальності за аналогічний злочин.